Як і казав на початку програми, сьогодні ми говоримо про погоду не дарма, тому що вчора у нас був День гідрометслужби України. І, відповідно, мені дуже приємно представити вам сьогоднішню нашу гостю. Це Світлана Букарєва, завідувач з навчально-виробничої практики Херсонського гідрометеорологічного технікуму Одеського державного екологічного університету. Я сподіваюся, що я правильно все прочитав. Правильно, да. Доброго ранку. Я вітаю вас з вчорашнім професійним святом. Дякую. От. Ну і перше, що хотілося б спитати, ось про ваш технікум. А наскільки багато людей, наскільки велика когорта і армія метеорологів зараз готуються ось, наприклад, в Херсоні? Тобто, дійсно, студенти є, люди цим цікавляться, і це ця служба, яка нам потрібна. Ну, це служба, яка нам потрібна. Ну, стосовно кількості студентів в нашому навчальному закладі, не така, ну, вже й велика, а в нас така велика сімейна родина. В нас приблизно 300 чоловік, у нас є гідрологи окремо, окремо метеорологи, тому що ця професія необхідна, можливо, не в такій кількості, в якій, можливо, інші професії. Ну, проте, таких навчальних закладів, як у нас, в Україні лише два. Це Херсонський гідрометеорологічний технікум та Харківський гідрометеорологічний технікум. Ну, і ми два технікуми являємося підрозділом Одеського державного екологічного університету. Тому кількість невелика студентів, проте запит постійно приходить із гідрометцентрів України, приходять листи там направити на роботу метеоролога, гідролога, тобто запити є і спеціальність необхідна. Адже як ми без погоди? Розкажіть взагалі про цю роботу, тому що були в мене випадки, коли я знімав сюжети саме про гідрометеорологів, і мені здається, ця робота дуже цікава, тому що постійно я бачив такі огороджені ділянки, на яких стоять якісь спеціальні прилади, які фіксують там і не лише швидкість вітру, але якісь такі речі, буквально, ну, я не знаю, там, окрім, я зараз не можу згадати, вони дуже складні. Тобто, виходить, що ти на цьому пункті, ти відслідковуєш зміни, ну, в принципі, не лише погоди, а й взагалі зміни у природі. А от ця робота, от чим цікава для вас? Ну, взагалі, дивіться, в нас є і гідрологи, і метеорологи. День гідрометслужби, тобто єдине. Да? У нас дуже широка база практична, тобто у нас є водна станція, є метеорологічна станція, і студенти навчаються саме досліджувати ці метеорологічні параметри, гідрологічні. Да, на метеостанції у нас там є ділянки із оголеною, без рослинного покриву, і з рослинним покривом, де вони досліджують і температуру ґрунту на поверхні, і на глибині ґрунту, там і флюгери, і хмарність визначають, є дистанційні прилади, тобто які фіксують ну, в навколишньому середовищі і вже інформація йде, наприклад, у аудиторії. І у нас студенти, ну, у них практика широка, взагалі метеорологи, там є метеорологічні сроки, і кожний срок через кожні 3 години, відповідно, повинні зніматися показання і потім оброблятися їх, і відправляються вони потім вже ну, в гідрометцентр. Ну, у нас навчальна станція, так як ми просто навчаємо студентів. Ну, така клопітка робота, тому що необхідно знати, як її обробляти, там поправки вводять, це різні і до температури, і до вологості, тобто там така ціла система результатів. Можна сказати, що це наукова робота? Можна сказати, що це наукова робота, така клопітка, тому необхідно, як сказати, дбайливо там відноситись до цих всіх результатів, всього цього. Да. Скажіть, будь ласка, наскільки це затребувано? Тобто, хто взагалі до вас звертається? Мені здається, що звертаються усі. І авіаслужби, і наземний транспорт, і державні установи, і просто перерахуйте. Ну, дивіться, ми як технікум, то ми навчаємо цих спеціалістів. Взагалі, звертається, напевно, може більше до гідрометцентрів. Ну, так, наші студенти, які випускаються, вони можуть працювати і в аеропортах, тому що треба необхідно посадити літак, відповідно, необхідні певні метеорологічні умови. Це і народне сільське господарство, тому що, відповідно, необхідно знати якісь небезпечні явища, знову ж таки, прогноз погоди для посадки там і тому подібне. Тому, як сказати, востребована спеціальність і звертаються люди. От скажіть, наприклад, мені дуже цікаво, які у вас є предмети?
предмети. Як вони називаються, чому ви навчаєте? Ну, я зараз перерахую. У нас, дивіться, у нас є спеціальність гідрологи, там є більше гідрологічних предметів. Тобто це і гідрометеорологічні вимірення. Гідрологи, вони лише про річки і воду, чи про дощ, про... Ні. Гідро – це більше моря, річки. Угу. Тобто, ну, звичайно, і в цих студентів є метеорологічні предмети, але більше направленість гідрології. Тобто там вимірювання гідрометричні, гідрохімічні аналізи. В них там велика кількість годин геодезична зйомка поверхні, тому що також це необхідно для якихось побудових планів. Якщо це метеорологи, там більше метеорологічні предмети. Це синоптика, фізика атмосфери, це і агрометеорологічні спостереження, то є все, що зв'язано з цими метеорологічними спостереженнями, і, відповідно, різний вид обробки результатів, і вона необхідна для різних галузей господарства. У нас є спеціальність, які екологи називаються. Це, напевне, більше ширша професія, тому що є у начальних закладів більше. Ну, а екологи, вони такі, як... загальні, да? Вони повинні знати і вимірювання метеорологічних параметрів, і гідрологічні показники, і відповідно екологічні, і хімічні показники, тому що на забруднення навколишнього середовища також впливають метеорологічні параметри. Тобто тут пов'язана широке. Ну і є ще така спеціальність, ми їх називаємо коротко приладисти, але це повна назва обслуговування гідрометеорологічних приладів. Тобто тут уже більше робота з приладами, саме їх налагодження, як вони працюють, ну і комп'ютерна, так як обробка зараз іде більше комп'ютерна, тобто більше комп'ютерних дисциплін. І відповідно на ці спеціальності більше йдуть хлопчики. Тобто так. Ну, звичайно, там з технікою більше. І скажіть, будь ласка, як ви зараз живете? Тобто ми завжди, коли професійне свято, питаємо, тобто що у вас добре, а що треба доробити, чи можливо якихось зусиль додати від держави, можливо, вам там вистачає чи не вистачає там якихось приладів, чи, наприклад, не знаю, якихось технологій, чи викладачів там міжнародних, чи чогось. Ось тільки вчора виступала на педраді з темою матеріально-технічна база. Тобто, якщо ми випускаємо практиків, то матеріально-технічна база дуже є одним з основних елементів ефективності, ну, наших спеціалістів. Тому у нас обладнання є, ну, воно вже застаріле. Його необхідно якимось чином оновлювати, тому що прогрес іде, і от на гідрометстанціях, метеорологічних станціях, можливо, нові вже прилади з'являються, і тому нам би, щоб спеціалістів якісних випустити, тут також необхідно йти в ногу з прогресом. Тому ось стосовно приладів придбати, бюджет державний нам не виділяє таких коштів, тому що кожен прилад коштує немало. Ну, звичайно, своїми зусиллями десь щось, ну, хотілося б, звичайно, побажати, щоб нам хтось допоміг в цьому плані, тому що або спонсор знайти, або щось, це також не дуже легко. А якщо мотивувати, для чого це? Відповідно, ця служба, студенти мають навчатися на останньому обладнанні, щоб потім, відповідно, давати найточніші прогнози, а інакше вони будуть не такі точні. Ну, так. Да, нам, якщо випускати спеціалістів, які саме необхідні для гідрометслужби України, відповідно, щоб вміти працювати на вже сучасних приладах, необхідно нам також такі прилади, щоб ми могли їх навчити цій роботі. Ну і зараз комп'ютеризація, більша обробка на комп'ютерах. Я знаю, що начальник гідрометцентра, він зараз спілкується там, намагається також з міжнародними організаціями в плані також якогось обладнання. Ну, поки що це етап спілкування, тому що хочеться десь знайти якісь спонсори, можливо, якісь грантові програми, тому що це все необхідно, а коштує це все дуже немало. Скажіть, от ваші студенти, вони знаходять тут роботу в Україні? Якщо можна, де? Я так зрозумів, що гідрологи десь на флоті, а метеорологи, можливо, там у якихось аеропортах і так далі. А ще де вони знаходять собі місце? І чи немає у вас такого, що там найкращі студенти їдуть за кордон, і ми втрачаємо їх? Дивіться, у нас, коли був Радянський Союз, то у нас була більш налагоджена така система по всьому Союзу. Тобто у нас студенти їздили на практику в різні країни, і відповідно там і залишалися. А різний клімат, можна було познайомитись і з північю. А зараз, так як Україна, ну більше, звичайно, вони
після нашого навчального закладу вони, звичайно, йдуть в університет в Одеський. Ну, а потім, от зараз студенти на четвертому курсі часто приходять запити, ну, по Україні, це гідрометслужби, це можуть бути водні, гідрологічні пости, метеорологічні пости. Ось, а ось буквально вчора прийшов факс із військової частини в Олександрії. Тобто вони можуть працювати воєнними метеорологами. Mm-hmm. І ось у нас дві дівчинки виявили бажання, тобто будемо ми їх направляти туди. Тобто і воєнна служба вже, і вони воєнні метеорологи. Ну, стосовно за кордоном, це складніше. Звичайно, зараз ми хочемо якісь налагоджувати такі зв'язки, десь дізнаємося. Ну, тут першу чергу це мова. Англійська мова, навіть це мій недолік, тому що я досконало її не знаю. Я завжди кажу студентам, вчіть, щоб бути успішним, необхідна мова, спеціальність, ну і комп'ютери на даний час, тобто ці сучасні всі системи. Тобто більше у нас працевлаштування – це Україна. Ну, будемо працювати над закордонним. А як ви ставитесь до народних прикмет про погоду? Чи їх метеорологи перевіряли за статистикою, працюють вони чи ні? І, ну, і взагалі, як вчені ставляться до цих речей? Ну, я ставлюсь до них так, нейтрально. Хоча є люди, які, звичайно, спостерігають, і вони там збуваються. Я знаю, от навіть моя сусідка, вона завжди там щось веде, записує, і потім вона каже, от по моєму прогнозу так і збувається, там якийсь день в якомусь місяці щось там було таке, і відповідно це народна прикмета, що там колись щось повинен бути дощ, або не повинно бути дощ. Тому якщо люди ведуть ці прогнози, то певною мірою вони збуваються. Тобто... Я якось, якщо чесно, я не слідкую за народними прикметами, нема часу. А скажіть, будь ласка, ви часто користуєтесь самі прогнозами погоди, наскільки вони збуваються? Ой, стосовно прогнозу погоди в інтернеті, я останнім часом зовсім не заходжу. До нас в технікум приходить прогноз гідрометцентра, нашого Херсонського гідрометцентра. Ну, я завжди біжу до секретаря і кажу, яка ж там погода на завтра. Буквально вчора ввечері зателефонувала, кажу, що там буде завтра, що одягати. Ну, якщо це короткосрочні прогнози, то вони збуваються там. Опади, маленька ймовірність чи висока, то воно є. А якщо довготривалі, нема сенсу робити, тому що може змінюватися. Тому що на десь днів на 5, то це... А всі взагалі прогнози погоди мають бути однаковими? Тобто вони мають братися з офіційних джерел? Чи ви дивилися, є якісь розбіжності, можливо, інші джерела, хтось бере там з міжнародних якихось агенцій, чи, я не знаю, там гідрометеорологічних, а хтось бере з українських? Чи всі однакові погоди? Та от, якщо чесно, я вам скажу, я навіть не знаю, звідки погоди в інтернеті. Десь вони на яких сайтах, чи де вони беруть. Я вважаю, що необхідно брати з... Місцеве. Якщо Херсон, це Херсонський гідрометцентр. Київський – це Київський гідрометцентр. Тобто так, мережа. Тому що вони спостерігають, відповідно, і роблять ці прогнози. Ну, напевне, найбільш достовірні. Да. І скажіть, чи, будь ласка, така є, існує цікава річ, от деякий час я би сам не повірив, що таке можливо. Раніше, коли ще Крим був наш, місцеві фермери замовляли послуги фірми, яка приїздила, і вони, така спеціальний прилад, називається гармата, він виглядає як труба, вона ставиться буквально десь в машині, стріляється в повітря, і дощу нема. І через це навіть були проблеми, тому що часто, коли дуже довго не було дощу, селяни були обурені цим і звинувачували якраз багатих фермерів, що вони нібито стріляють по хмарах, і через це нема дощу і в них теж. Скажіть, будь ласка, от гідрометеорологи, вони, що ви знаєте про це? Наскільки це розповсюджена практика і хто цим займається? Теж якісь фахівці на кшталт метеорологів чи якась окрема служба? Ой, я навіть вам, напевно, точно не скажу. То, що чую, то чую. Да, там десь хмари розбили, розстріляли, нема дощу. А сама особисто не скажу, не знаю, хто цим займається. Хороше, добре питання, необхідно десь вияснити. Я розумію, тобто ви поки що зі студентством з цим не стикаєтесь? От якраз ви мені задали таку задачу, що необхідно десь дослідити та щось зробити. Тому що, якщо це і робиться, це має робитися під наглядом професійних метеорологів, щоб вони там дійсно не змінювали погоду. Так, ось тепер задумаємося над цим, попрацюємо. І скажіть, будь ласка, які люди до вас йдуть? Тобто студенти, мені здається, з якимось науковим складом характеру, такі серйозні, точні, прискіпливі і так далі. Чи буває серед метеорологів такі люди веселі, імпульсивні і так далі? Ну, я вам скажу, напевно, студенти йдуть до нас, як і інші навчальні заклади, різні.
Є у нас, які прискіпливі, які щось люблять працювати з приладами, які займатися науковою роботою. Є, які в нас, звичайно, і художня самодіяльність, як і у кожному навчальному закладі, у нас та і танці, і співи, тобто у нас є різні. Деякі у нас є, вони менш стараються в навчанні, але вони в нас там спортсмени у всіх змаганнях області, тобто різні студенти, ну, як і в кожному навчальному закладі. От я згадую мої спогади про прогнози погоди, це приблизно перший клас, і нам на літо задають вести щоденник погоди. Ну, як ви знаєте, цей щоденник заповнюється перед 1 вересня. Я особисто сидів, вигадував, яка температура, швидкість повітря і так далі. Я думаю, якби серйозно потім це вчителі переглядали, вони були в шоці з того, яка погода була там біля мого будинку. А зараз діти по-іншому роблять. В них там, наприклад, на тиждень прогноз погоди, вони дивляться в інтернеті. І перед тим, як здавати, просто все це переписують. Тож, скажіть, будь ласка, ви своїх студентів перевіряєте на те, як вони до того ставились до прогнозів погоди? Ну, як вони ставились у школі, то ні. А якщо якесь завдання задаємо, то відповідно перевіряємо. Ну, зараз студенти пішли, вони не люблять читати. Тому ми намагаємося їм задавати такі завдання, якщо вони сидять в інтернеті, то щоб було з користю і для них, не тільки там ВКонтакті, там ще десь, а щоб, ну, і навчались відповідно. Тобто якісь завдання такі, щоб вони могли обробити, опрацювати, щось навчитися, тобто і цікаво, і корисно, щоб було так от. І скажіть, будь ласка, сучасні технології якось допомагають метеорологам у зв'язку, у розповсюдженні інформації і так далі? Я маю на увазі, що чи існує там зараз якась загальна комп'ютерна мережа, до якої можна підключитися, наприклад, і цим, ну, надавати ці послуги. Тобто, чи можуть метеорологи реально, ну, заробляти, тому що їхня робота потрібна, до них усі звертаються, і, ну, якось таким чином. Я даже вам не скажу стосовно такого плану. Ну, чому не скажу, тому що я сама за спеціальністю еколог, я більше з екологом працюю. Тому, наскільки там, я знаю, що є такі комп'ютерні обладнані місця синоптиків, гідрологів, от наші спеціалісти працюють. А наскільки там це в плані корисно і доходно, то не скажу. І чи впливає точність прогнозів погоди на те, куди саме ти звертаєшся? Ну, наприклад, якщо звертаєшся там до центрального київського офісу, то прогноз там точніший. Якщо звертаєшся до місцевого, то він менш точний. Немає такого зв'язку? Це все відслідковується централізовано. Я маю на увазі, от ви казали, що якщо короткострокові прогнози погоди, то вони більш вірогідні. Але якщо щось велике насувається за меж України, це відповідно українська метеослужба має питати вже когось, що там відбувається. Чи в нас є свої українські супутники, які відслідковують там над цією планетою? Ой, що вам сказати? Це, напевне, більше компетентний в цьому питанні буде саме представники гідрометцентрів. Тобто вони займаються, вони спілкуються з мережею по всій Україні. Централізовано, я думаю, напевно, централізовано. Ну, наша задача як технікуму навчити студентів, а там вже, вже діло, ну, гідрометслужби. Розкажіть про ваші традиції. Тобто, скільки ви вже існуєте і за цей час, ну, які люди, можливо, які імена і так далі. Хоча в нас дуже мало часу. Можливо, навіть ми зараз зробимо те, про що я казав на початку програми. Тобто, ви зараз маєте можливість звернутися безпосередньо до студентів, до майбутніх студентів, до глядачів і взагалі до жителів Херсона і області, як ось представник. Ну, стосовно, скільки ми існуємо, то нашому технікуму вже скоро будемо святкувати 75-ту річницю, тобто немало. Стосовно Дня працівників Гідрометслужби України, ну, цей день почав відзначатися не так давно, з 2003 року, там підписаний указом президента. Ну, і стосовно знаходу цього дня, хочеться привітати усіх працівників Гідрометслужби України, хто з ним пов'язаний, усіх наших студентів, тому що ми випускаємо спеціалістів і безпосередньо пов'язані з цим святом. Ну і всіх-всіх. І хочеться побажати всім чудової погоди на дворі, в сім'ї, у домі і у серці. Дуже вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Світлана Букарєва, завідувач з навчально-виробничої практики Херсонського гідрометеорологічного технікуму Одеського державного екологічного університету. Да, правильно сказали. Дуже вам дякую, бажаю вам успіху, бажаю, щоб у вас було більше студентів, щоб вам подарували сучасне обладнання і всього того, що вам потрібно для доброго передбачення погоди, тому що це потрібно і всім нам. Да, залишайтеся дякую з нами, наша програма триває.
Дякую.